byste napošili. Ви читаєте? Ага, читаю. Може byste напошили пак шорти. Ага, добре, добре. Готуй. Може ще буде жара, то треба для сіна носити. Добре, Будете робити лечу. буду, але пізніше зашити шорти, а потім Ага. робити лепшу. Добре, добре. Вже побожні християни. Церкві, школу закінчила в селі. Пам'ятаю владику Петра, якби квіти держала, усміхається. А він мені каже, най тебе, дитинку, Бог благослови. Най став, якому були такі слова. Я такий щасливий, що такого щастя тобі бажаю. Мені зразу прийшла думка. Ну, вже все зашила.
Дайте їсти. Теж їсти. Ну, давай. Даю. Я собі хліба вліз. Какой тарелочки могу быть не напить. Конечно, сейчас. Добре, легше. Ви зачали шарти мої? Зашила. Дякую. Можна брати. Це вже, так? Все. Там мало зашивати. Ага. Та добре, дякую. Ну. Ну, файно, Та дякую. не видко. З мене могорич, де ще на сіно. Можеш. Новий місяць, думаю, може потім, може завтра, післязавтра. Halo, oczywiście! O, popali mową. Jera. Jere, ściana nie.
завтра, а пак Та буде. я не знаю, така 4 рази. Та воно там все померло. Ні, так я хочу, я йому туди похащу. Я не каже, вечором пари у Цвітові. 2 рази по парі у Цвітові, ти другий. А з чим мав воно є? Обом нагрів, обом мої кози туди йдуть. А там коріння ге полишали були. А так узята вже. Та я бачив, що там глибинки паки не зазбіли. Люба, добре, я очакую тепер після їдять, бо не є. Спеція. Я солонину і білу. Бо не ми можу. варимо тепер по всю солонину. Га? Ми варимо солонину, проваримо і Ну і не було голубінок. Десь таке поєднати, таке. Лим голубінка. А глянеш по одному кладу, така полянка, то все так весело, або не були от великі, самі такі. А ну, гребів нема. А назвав вам звіробою, а це центорія. Ні, бо то треба помитися за ще морковку.
Позирайте всякий урожай. Ні, Помідори, ні в руку. огірки, перець. Ще дірвемо. З понеділка аджику зробили. Ну, добре. Ну. Файно помідор. Ну, А то то- то а одне то той- розові, одне І жовті. жовті. То вкусні Ага. такі, Та слава. домашні. Як файно пахне, то Ну, своє, то своє. Ви сте пак додали, потерли у кизлик кабачок. Та Ну, пожарили. може пожаримо так. То можеш і так пожарити. Дрова привезуть, Добре, щоб не тігати. будемо возити. Тобі дежикаю врожай. Варто садити. Та будемо своє щось покушаємо, своїх помідорів. Свої огірочки. На війну, блядь, люди... Кладіть. А ну пішли. Може я подержувати то. Чекай, так скоро вам було. Ну, все, слава Богу. Ну, ходь, будеш мені допомагати. А що ви біжите?
Вони мусили йти То я складувати з хворим попереду. помалу. Не прогнозували, дощ паде. Чиньте та вийміть холодець, та будемо їсти. Добре, добре. Я вже всі дрова склав, Добре. щоб не мати на всю зиму. Стали там у та клітка. Ага, та ми ще тут доклали. Видите, який мох. Мені не треба. Візьми собі. Все наробив теж. Ну, та тільки дрова. Колись.
Такий добрий холодець. Добре Добре. зробили. No. To fajne mięso tam było budzone takowe. Stop. Вже дрова маємо, тепер треба де кромплі вибрати. А там ту дошку перекрутив нижче, та ми ще вище, то тут. A no, skrótyłeś tu dół Ну, niżej. Tam kiedy так добре раз. забивало, то там може зверху принакрити. Чимось покласти, щось бляху А вечір. мені бляха. Ну. Ну, що не дякую. На дорогу. Перекусуємо так. На дорогу.